129% вакцинованих проти дифтерії дорослих відповідно до календаря щеплень. Це помилкова цифра. Так нам пояснили в усній розмові фахівці Центру громадського здоров'я МОЗ України. При цьому зазначили, що виправити помилку не можуть, бо її пропустились у Сумському обласному центрі громадського здоров'я і скерували до них. Виконуючи обов'язки директора Сумського обласного центру громадського здоров'я Жанна Сидоренко телефоном повідомила, що такі цифри до центру МОЗ України вони не надавали і пообіцяли прокоментувати ситуацію пізніше. За словами директорки Київського центру міського лабораторного центру МОЗ Наталії Гунченко, Україна чекає на додаткову партію анатоксину. На сьогоднішній день в Україні, на жаль, недостатньо сироватки, тому сьогодні була селекторна нарада була з Міністерством охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я звернулося, не знають про цю проблему, звернулося до міжнародних організацій, щоб по-благодійному отримати ці сироватки. Тобто нам сказали, що протягом місяця в Україну поступить ще додатково сироватка, протидифтерійна сироватка. Чи щеплюються сумчани, ми поїхали дізнатися у третю поліклініку. Пані Юлія спочатку привела на щеплення свою дитину. Сьогодні прийшла щепити себе та чоловіка. Зараз масово роблять вакцини, тим більш безплатна вакцина, чому б і не зробити. І вже строк, вже істюк вакцини можна зробити зараз. Це для власної безпеки свого здоров'я і нашого населення України, щоб не було ніяких епідемій у нас. У мене народився правнучок, йому ось має бути вже 2 місяці 5-го числа. Ну і діти мені поставили ультиматум. Інфекція в хаті нам не нужна, прабабушка не має права не захворіти. Того я вирішила. Щеплення від дифтерії потрібно робити кожні 10 років. Для того, щоб вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря, що проводить огляд та направляє на щеплення. Звернень стало набагато більше. Я можу відзначити це з понеділка. Кожного дня до мене мої пацієнти звертаються 2-3, а то й більше в телефонному режимі, хто приходить безпосередньо сюди до поліклініки. Ми рухаємося згідно плану. Всіх пацієнтів, які запланували, ми сюди запрошуємо на щеплення. Каріна Король, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. За інформацією МОЗу, востаннє сироватки по регіонах розвозили наприкінці серпня. Тоді Україна отримала 200 ампул. На Сумщині, за інформацією, яку нам озвучила Ірина Троцька 25 жовтня, у Сумській області наявні 8 доз протидифтерійного антитоксину. Їх може вистачити для лікування від 3 до 5 людей, в залежності від перебігу хвороби. Зараз таких людей немає. За інформацією Центру громадського здоров'я, з початку року в Україні зафіксували 20 випадків дифтерії. 18 – за жовтень, 5 випадків підтверджено лабораторно. У Луганській, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській та Київській областях.